захотілося закохатися. Так, і обов'язково, як у віршах Наталі Головаш. Ось послухайте, будь ласка. Я дыханием своим однойши твоих вуст не укрануться мало. Посеред звар'ятілої ночі на ускрайку безмежний хмар. Я вільготність твого погляду всю, до опошній кроплі. Под чаровною ночью приглядом я дрижать буду свечкой кроплі. Доставать будут пальцы руки с незнайомым вершином света. У симфонии мои руки улакуются гуще в этой. И коли повернет тужливую, взмахне крылами, уверься, мне не страшно. Можливо, не нужно свои понять. А мне зараз пришли на память вірші Еді Агнєцвіта. Земля з блакитними очами, роздолі речок і лугов. Тут називають Васильками, на Білорусі хлопчаков. Звінять криниці, як цимбали, стяжинки світять у лясах. Полі узгорки піровали, просторний шлях, далекий шлях. Країна слави партизанської, країна миру і доброти. Ти наша гордість, наша казка, як сонце щодрий твой народ, твої сини, твої онуки. Ми любимо гул твоїх баров, і реки тягнуться, як руки, до теплих, вірних рук сябров.